Творчість на оцінку у Кропивницькому презентували виставку дипломних робіт випускників бакалаврів кафедри мистецької освіти Центрально-Українського університету імені Володимира Винниченка. Картини на широкий загал виставили в музеї мистецтв, назвали експозицію «Творимо і перемагаємо». Про які злободенні теми студенти розповідають через свої полотна, дізнавався Володимир Іванченко. У випускників кафедри мистецької освіти Центрально-Українського університету Володимира Винниченка творчий бенефіс. 4 роки навчання студенти конвертували в самобутні полотна. Дарина підготувала книгу-мальопис за мотивами безсмертної новели Михайла Коцюбинського «Інтермеццо». Каже, надихалася аніме та коміксами. За допомогою комп'ютерного редактора створила для видання 20 графічних ілюстрацій. На обкладинці головний персонаж твору, який став художньою візитівкою мальопису. На відміну від усієї книги, вона є кольоровою, так як це є обкладинка твору, і її задача – це привертати увагу. На неї винесений блакитний колір, так як для мене цей колір асоціюється з новелою «Інтермеццо» і символізує небо, спокій і чистоту. Я дуже щаслива, що люди можуть дивитись на мою роботу. Андрій у мистецтві цінує класичні жанри. Для своєї бакалаврської обрав архітектурний живопис. На диптиху олійними фарбами закарбував 2 добре впізнавані площі Кропивницького – з рідного університету та героїв Майдану. Парубок говорить, передусім прагнув передати спокійний міський колорит, без воєнного хаосу. Університет – це якби місце, в якому я провів багато років, і де багато чому навчився, і багато чого взнав нового. А площа, ну, це символ серця мого міста, його центру, його життя. Мабуть, мені важко було передати саме гармонійно передати, не зосередитись на архітектурі, або тільки на архітектурі, або навпаки, тільки на людях. За думкою та художнім виконанням дипломної роботи Андрія, науковий керівник залишився задоволений. Полотна оцінив 4. Певен, попереду в його підопічного буде блискуча кар'єра художника. Перспективи у нього хороші, що я можу сказати. Головне – далі працювати, не забувати з того, що він почав. Ну, і він доволі смілий, тому що він не закинув цю ідею, тому що були варіанти перейти до простіших етюдів, простіших варіантів. Ні, він був настояв на своєму, що він буде робити архітектурний пейзаж, що це буде доволі такий складний мотив. На виставці представили 60 студентських картин у найрізноманітніших техніках – від традиційного живопису до рідкісної витинанки. За словами музейників, виставку організували, щоб познайомити відвідувачів з перспективними митцями, які тільки розпочинають свій творчий шлях. Багато картин, багато творчих робіт оспівують нашу Кіровоградщину. Це наші традиції, це наші звичаї, і дуже багато робіт відгукується на події сьогодення. Це і дяка Збройним силам України, це і історична пам'ять, і висвітлення теми Голодомору, і висвітлення початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Я думаю, що такі роботи відгукнуться в кожному серці нашого відвідувача. Студентські картини глядачам припали до душі. Кажуть, креативу і фантазії юним митцям не займати. А кожна їхня робота – це свіжий погляд на сучасне мистецтво. Дуже цікава виставка, дуже різні роботи, взагалі в різних стилях. І мені особисто дуже сподобалося. Багато таких дуже яскравих робіт по кольору і по композиції дуже цікаві, тому мені сподобалось. Побачити полотна художників-бакалаврів музею мистецтв усі охочі можуть протягом тижня. Після того картини експонуватимуть на кафедрі мистецької освіти. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».